Боже мій, чому мене покинув? Стоїш далеко від спасіння мого, від слів мого зойку. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш, а й вночі я теж не вгаваю. А я – черв'як, не людина. Сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклався на Господа. Нехай його рятує, нехай його спасе, коли він його любить. Одна із найбільших таємниць людського життя – таємниця страждання. Бог є любов, а отже не може бути джерелом зла та страждання. Попри те, саме їх присутність у світі піддають випробуванням людську віру у Бога. Адже деколи людина знаходить себе в обставинах, коли, здається, Бог про неї забув. Коли, здається, він не здатний здолати зла, присутнього у її житті. Коли, здається, його просто не існує. І тільки віра, тільки довіра до люблячої Божої сили, яка появила себе у надзвичайний спосіб саме на Голгофі, дозволяє людині відшукати світло у лабіринтах власного існування. Саме там, на Голгофі, у добровільному приниженні свого сина, у момент його безсилля, Бог проявляє свою могутність. Саме там, у момент його добровільного безсилля, Бог долає зло і дарує людині життя. Наша віра, наша довіра дозволяє нам відшукати шлях крізь морок страждань, крізь морок відчаю, крізь морок розпачу, шлях в обійми люблячого Отця. Бог не сотворив страждань. Бог дарує нам світло, щоб пройти крізь лабіринти нашої особистості, щоб здолати зло, присутнє у світі, а отже також і у нашому серці. Саме там, у момент його добровільного приниження, у момент його безсилля, Бог перемагає зло і людське страждання. Саме через нашу віру ми стаємо учасниками перемоги Бога над злом і над стражданням. А ти навчився довіряти Богові? Зокрема тоді, коли дуже боляче.